Автобус рухається маршрутом номер 67. Наступний припинок. Вулиця Луначарського. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Луначарського. Наступний припинок. Вулиця Пугачова. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Пугачова. Наступний припинок. Вулиця Франциска Скарини. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Франциска Скарини. Наступний припинок. І путь 3. Осторожно, двери зачиняются. І путь 3. Наступний припинок. Вулиця Кам'янецька. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Кам'янецька. Наступний припинок. Вулиця Невська. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Невська. Наступний припинок. Вулиця Красносельська. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Красносельська. Наступний припинок. Переїзд. Осторожно, двери зачиняются. Переїзд. Наступний припинок. Вулиця Музична. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Музична. Наступний припинок. Вулиця Новаторська. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Новаторська. Наступний припинок. Вулиця Ковальська. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Ковальська. Наступний припинок. Вулиця Полякова. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Полякова. Наступний припинок. Вулиця Каладжа. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Каладжа. Наступний припинок. Вулиця Нарочанська. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Нарочанська. Наступний припинок. Вулиця Туровська. Концовый. Осторожно, двери зачиняются. Концовый припиночный пункт. Вулиця Туровська. Калі ласка, пакіньце салон автобуса.